ми знаємо, який гаджет для пляжного відпочинку стане вашим улюбленим. Це портативна сонячна панель Беркер. Зарядний пристрій перетворює сонячні промінчики на електроенергію. Розкладіть панель під відкритим небом, приєднайте ваш девайс та зачекайте пару годин до повної зарядки. Час заряджання залежить від ємності акумулятора пристрою та від яскравості сонячного світла. Для заряджання є два USB-виходи. У комплекті є два карабіни. Можна закріпити панель на рюкзаку чи прикріпити до намету. Також є кілька кабелів різного формату. Сонячні зарядки – це вже не майбутнє, а сьогодення.